Арешт або внесення застави у 7 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід Солом'янський райсуд столиці обрав колишньому нардепу Дмитру Крючкову. Засідання тривало від ранку. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури наполягали на триманні під вартою Крючкова з альтернативою внесення застави у понад 346 мільйонів гривень. Саме таку суму збитків, завданих державі, інкримінують колишньому нардепу. За перебігом цього засідання стежила кореспондент «5 каналу» Євгенія Китаєва. Можемо зараз з нею поговорити наживо. Отже, Євгенія, вітаю. Тобі слово. Розкажи, будь ласка, як відбувалося засідання, ну і, зрештою, реакція на рішення. Вітаю, Яно. Дійсно, суддя зачитував своє рішення вже в останні хвилини, коли мало би завершитися строк тримання під вартою пана Крючкова. Виніс рішення, що або тримання під вартою на термін 45 діб, або ж застава у розмірі понад 7 мільйонів гривень. Прокурори наполягали на тому, що обвинувачення всі обґрунтовані. Сам же Крючков зазначав, що все є незаконним і це все фантазії прокурорів, що нібито тоді, у 2014-2015 роках, все відбувалося законно. Давайте послухаємо пряму мову, що ж з приводу самої підозри, що говорили прокурори та як відповідав на саму підозру сам обвинувачуваний. Ваше переконання, обґрунтованість підозри, вона тримається на подіях, які дійсно мали місце в кінці 2014-2015 року. Це укладення 5 договорів переуступки, на яких підписаних особисто підозрюваним Крючковим. На підставі цих договорів та інших доказів було проведені відповідні економічні експертизи, які констатували за подіяння державного підприємства шкоди 346 мільйонів гривень. Процедура заключення договору, вона була абсолютно офіційна, це була переписка з почти, з квитанції, почтова кореспонденція. І переписка з офіційними державними органами, які, ваша честь, які також дивним образом пропадають із матеріалів слідства. Дмитра Крючкова звинувачують у розкраданні державних коштів у розмірі 346 мільйонів гривень. За якою схемою саме він це робив, сьогодні розповідали прокурори. Говорили, що була створена ним фірма «Електромережі», нібито через яку і були укладені ним же угоди з «Обленерго», і через цю фірму. Тобто розрахунок йшов не безпосередньо напряму, а через третю сторону, тобто через ці ж створені паном Крючковим «Електромережі». В 2016-му наклали арешт на «Електромережі», а сам пан Крючков втік за кордон, як зазначає слідство, нібито не через офіційний пункт пропуску. Був поданий до Інтерполу в розшук. До нинішнього часу правоохоронцям було невідомо, де він перебуває. Втім, коли правоохоронці в Німеччині його піймали за перевищення швидкості, тоді стало відомо, де він знаходиться. 8 березня пан Крючков сам прийшов до правоохоронців в Німеччині і сказав, що хоче повернутися в Україну за скороченою процедурою екстрадиції. Нині ж прокуратура говорить про те, що у пана Крючкова є документи біженця в Росії і є нерухомість за кордоном, тому він може спокійно втікти за кордон України. Через те наполягали на тому, щоб його тримати під вартою. Прошу послухати пряму мову прокурорів. Затримання самого Крючкова в Німеччині – це не стільки заслуга українських правоохоронців, тому що фактично ми його розшукати не могли, і навіть коли помічали точечне його пересування по Європі, ми просто не встигали направляти відповідні клопотання. Ну, спасибі німцям, вони нам підсобили. Ми самостоятельно подали заявление в адрес прокуратуры Германии 8 марта 2019 года. В этом заявлении мы просим обеспечить нам добровольный приезд в Украину,
мы сдаем паспорт политического беженца с номером таким-то, мы отказываемся от какой-то правовой, дополнительной правовой помощи международной от немецких властей. Пан Крючков заявляє, що зі слідством співпрацювати не буде, показів будь-яких надавати теж не буде. Втім, спеціальна антикорупційна прокуратура заявляє про те, що слідство завершить вже 30 травня. І якщо вдасться довести провину пана Крючкова, то йому загрожує 12 років позбавлення волі. Яно.